Жителі селища Окни та 14 старостинських округів, які увійшли з ним до територіальної громади, виступають проти підвищення тарифів на водопостачання. Місцеве комунальне підприємство «Красноокнянський комунальник» планує підвищити ціну кубометру води з 15 до 50 гривень. Це стало причиною громадських обговорень, які відбулися у селищній раді. На заході побувала наша знімальна група. У зборах взяли участь близько 50 жителів територіальної громади. Перед ними виступив директор КП «Красноокнянський комунальник» Олексій Комарницький. За його словами, зріст тарифу пов'язаний із розширенням території, яку обслуговує підприємство, збільшенням цін на електроенергію та підвищенням податків. На даний час розглядається по території селищної ради, Окнянської селищної ради, тариф в розмірі 46,84. Чем это обусловлено? Обусловлено тем, что коммунальное предприятие до этого времени обслуживало только СМТ «Красные окна», территорию СМТ «Красные окна». Но после принятия целочного решения про приеднание всех башен и водомереж по всей территории Селищної ради, к нам прибавилось 14 старостинських округів і 18 сіл. Мешканці з цим не згодні. Обговорення тарифів інколи переходило у суперечки. Збори ініціював мешканець Окон Микола Безименко. Учасники заходу підтримують його пропозиції створити робочу групу, яка проведе оцінку витрат і прибутків КП і запропонує власне бачення на формування цін на воду. Лічильна комісія, прошу голоси, я прошу руки тримати, щоб... Микола Безименко стверджує, при розрахунку нового тарифу комунальники завищили кількість електроенергії, необхідної для підкачки води. Для забезпечення технологічного процесу закладено електроенергії майже вдвічі більше, 1,92 рази більше, аніж необхідно для цього процесу. І через це оця зайва електроенергія лягає зайвим доважком у загальну вартість планованих витрат. Інший місцевий мешканець Анатолій Єльський каже, у селищі і зараз є багато боржників, які роками не платять за водопостачання. На його думку, підняття тарифу тільки погіршить ситуацію. Несправедливі тарифи у нас взагалі в Одеській області самі повищені тарифні ставки. Позолочені у нас. 50 гривень за кожен куб. Я інвалід другої групи, я не можу платити так, як на лікарство, світ. Газ. У нас вода технічна йде, ніде аналізів ніхто не робить. Пийте, а гроші платіть. За що платити? Створена група має почати роботу протягом найближчих 3 днів. Микола Яковенко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.